Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Миколаївської області Олексій Савченко повідомив про свою відставку з посади. Сьогодні 120 дітей поїхали відпочивати до табору «Дельфін». Команди з 18 областей України у Миколаєві. Сьогодні розпочався всеукраїнський фестиваль в об'єктиві «Натураліста». Сьогодні голова обласної державної адміністрації Миколаївської області Олексій Савченко повідомив про свою відставку. Інформацію про це Олексій Савченко розмістив у своєму відеозверненні. Під час засідання Кабміну ухвалили рішення щодо звільнення з посад 13 голів обласних державних адміністрацій. Друзі, я вас вітаю. Сьогодні уряд прийняв рішення про мою відставку. Ми сьогодні подаємо президенту на звільнення ряд голів обласних державних адміністрацій і очікуємо на те, що спільно адміністрація президента, спільно з секретарем Кабінету міністрів України, з Кабінетом міністрів, опрацює механізми відбору нових претендентів на посади голів обласних державних адміністрацій для того, щоб ми спрацювали достатньо оперативно. Тому що в областях мають бути управлінці, які відповідним чином несуть відповідальність за регіон в межах своїх повноважень. І тому дуже важливо, оскільки закон передбачає, що тут є поєднана процедура погодження урядом і призначення президентом, тут ми якомога швидко проведемо всю підготовчу роботу. Відповідні доручення секретарю Кабінету міністрів і міністру Кабінету міністрів я надав з цього приводу, щоб ця робота була проведена дуже швидко і ефективно. Дякую. За інформацією інтернет-видання «Українська правда», звільнять голів Львівської, Донецької, Закарпатської, Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Волинської, Миколаївської, Сумської, Тернопільської, Хмельницької, Чернігівської обласних державних адміністрацій. Нагадаємо, 22 квітня голова обласної державної адміністрації Миколаївської області Олексій Савченко вже повідомляв про те, що написав заяву про звільнення. Сьогодні заступниця начальника управління охорони здоров'я Оксана Черненко заявила про намір створити на базі Миколаївської обласної інфекційної лікарні центр лікування інфекційних захворювань. При цьому дитяча обласна інфекційна лікарня буде ліквідована. Про це стало відомо під час засідання постійної комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства, розвитку зон відпочинку і туризму. Світлана Федорова працює в Миколаївській обласній лікарні 20 років, з них 3 роки керівницею. Жінка виступає за реорганізацію двох лікарень. Каже, що всі інфекції мають лікувати в одному місці. Сьогодні ми йдемо шляхом реорганізації наших двох закладів – дитячої інфекційної та дорослої інфекційної – в один потужний такий центр інфекційних хвороб. Це буде і простіше процедурою отримання, можливо, допомоги, фінансування. Це все буде йти на один центр. Любова Ліфанова, завідувачка кишечного відділення дитячої інфекційної лікарні, працює з 1995 року. Жінка каже, за 20 років можна було побудувати нову будівлю. На даному етапі або тимчасово, поки будується на території дорослої лікарні ця будівля, виділити, знайти якесь пристосування або хоча б зробити окремо повноцінне кишкове відділення. Заступниця начальника департаменту управління охорони здоров'я Миколаївської державної адміністрації Оксана Черненко каже, що за результатами експертизи будівля дитячої лікарні аварійна. Управління охорони здоров'я пропонує створити в Миколаєві єдиний інфекційний центр, в якому надаватимуть допомогу і дорослим, і дітям. Інфекційний центр буде розрахований на 150 місць. На сьогоднішній день ми маємо висновок, звіт комісії з обстеження і оцінки дійсно технічного стану будівель цієї лікарні. Вона визначена, віднесена до 4-ї категорії, і стан будівлі в цілому визначений як аварійний. Ми також вивчили досвід роботи інших областей і з'ясувалося, що в більшості областей взагалі відсутні дитячі обласні інфекційні лікарні,
допомога з цим профілем дітям надається або в окремих відділеннях обласних дитячих лікарень, або в загальних інфекційних лікарень. У Сергія Білокурова, юриста обласної ради, були зауваження щодо проекту рішення реорганізації закладів. В результаті перетворення шляхом злиття діяльність одного з закладів охорони здоров'я припиняється. І на даний час ніхто не відміняв Конституцію України, яка забороняє скорочення мережі закладів охорони здоров'я. Крім того, Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність посадових осіб за скорочення мережі закладів охорони здоров'я. Одним з доповідачів щодо інфекційної лікарні мав бути заступник губернатора Олександр Трайтлі. Але він не прийшов, що не сподобалось членам депутатської комісії. Мусій мені і Шурма пропонували зробити організацію, ніхто мене не слухав. Як от зараз, Кушнір не приходив, і зараз не прийшов, Трайтлі не приходить. Після дискусії члени депутатської комісії підтримали питання про створення єдиного центру лікування інфекційних хвороб. Це питання буде винесено на сесію Миколаївської обласної ради. Ніна Булах, Олександр Попов, новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, дитячу інфекційну лікарню вирішили закрити через аварійність будівлі. В облздраві повідомили, що з лікарні перевели 29 пацієнтів до інших лікарень міста разом з лікарями. Після цього 5 квітня персонал Миколаївської дитячої інфекційної лікарні вийшов на мітинг під обласну державну адміністрацію, побоюючись втратити роботу. Повідомлення про припинення робіт по реконструкції Соборної площі є хибною, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Зараз на площі тривають підготовчі роботи. Дозвіл на їх початок є в публічному доступі на сайті Державної архітектурно-будівельної інспекції України. Археологічний нагляд на об'єкті буде здійснюватися, коли розпочнуться будівельні роботи. Зараз земельні роботи на об'єкті не проводяться, говорить Сергій Коренєв. Є нормативний перелік цих підготовчих робіт. Дозвіл на виконання саме підготовчих робіт замовником отриманий. Генпідрядник діє на підставі дозволу на підготовчі роботи на об'єкті будівництва. Цей дозвіл надає право на встановлення огорожі. У нас не буває так, що по мановенню волшебної палички з'являється огорожа там за, не знаю, декілька хвилин. Тому це займає певний час, чим зараз і займається підрядник. Я думаю, що декілька днів займе ще встановлення огорожі, оскільки вона досить велика. Ми огороджуємо 10 тисяч квадратних метрів, навіть трохи більше. Площадку встановлюють відповідно до тих точок, які зазначені у проєкті. Не може відновлюватися площа, якщо забор стоїть на цьому бордюрі. Розумієте? Тому що має бути доступ до цього бордюра. Бордюр буде демонтуватися це покриття і має бути зона для вільного доступу будівельника до безпосереднього об'єкта будівництва. Огорожа, згідно проєкту організації будівництва, встановлюється саме по тій межі, що зазначена у проєкті. Відсьогодні за ходом реконструкції Соборної площі можна спостерігати онлайн. За дорученням Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича, фахівці комунального підприємства «Миколаміський інформаційно-обчислювальний центр» додали онлайн-трансляцію з головної площі міста до переліку безперервних онлайн-трансляцій Миколаєва. Нагадаємо, підготовку по реконструкції Соборної площі розпочали 3 червня. Біля Гінгульського узвозу встановили будівельні вагончики та звезли техніку. Згідно проєкту, на площі буде розміщено 2 пішохідних фонтани, один квадратний і другий фонтан-арка. З міського бюджету на реконструкцію площі виділено 88 мільйонів гривень. Завершити реконструкцію Соборної площі планують до 9 вересня. До 20 дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки, сьогодні відправили на відпочинок до табору «Дельфін». Анастасія Брагар до табору «Дельфін» їде в 11-те. По 2 зміни щоліта.
Мені дуже подобається саме цей табір, тому що тут така неповторна сімейна атмосфера, тут комфортно, тобі тут щиро всі раді, тут дуже цікаві кроси, майстер-класи, кружок. Тут всі стараються для того, щоб твій відпочинок пройшов на достойному рівні, щоб тобі сподобалось. Тут дуже гарні вожаті, з якими я стараюся підтримувати зв'язок також у місті. Дуже гарні діти, якщо так можна сказати, сюди приїжджають відпочивати. Дуже багато друзів я знаходжу, коли приїжджаю на зміни. Анна Сокіл вперше до табору відправляє 7-річного сина Максима. Отримали городська служба по справам дітей. Дала нам путівку до лагерю «Дельфін». Ми дуже їм вдячні за таку путівку. Я хочу в табори плавати. Олена Шперова проводжає до табору онука Володимира. Каже, для багатодітних родин отримати путівку – серйозна підтримка. Щоб він оздоровився, щоб подорослішав, щоб йому там було не сумно, весело. Ярко. Хочу, щоб відпочивати, поспати, тому що я не дуже багато сплю вдома. Ще хочу багато друзів, хочу оздоровішати. Оксана Багатова – дружина учасника антитерористичної операції. Їхні діти до цього табору їдуть не вперше. Говорить, відпускає з упевненістю, що все буде добре. Дуже гарна організація дітей. В них нема, скажімо, лишнього зайвого часу займатися якимись дурницями. Вони завжди зайняті, вони завжди зацікавлені. В них дуже цікаві ігри, якісь постанови, якісь концерти. На батьківський день ми приїжджали, було дуже задіяні були усі. Старша вихователька табору «Дельфін» Ганна Паламар говорить, програма відпочинку та оздоровлення кожного року нова та передбачена на будь-які погодні умови. Дітей чекає дуже насичена програма. Тема зміни «Загадка 2019», вона присвячена різним квестам, пошукам, якихось загадкам. Дуже буде така насичена програма. Кожен день у нас дуже щільно розпланований, починаючи з підйому, зарядки. В цьому році у нас шестиразове харчування, також кружкова, гурткова робота, підготовка до вечірніх заходів. Щодня у нас вечірній захід тематичний, а також дискотека, яку дуже полюбляють діти. Відпочивають у таборі «Дельфін» діти віком від 7 до 16 років. З міського бюджету виділені гроші на оздоровлення 1946 дітей в різних таборах, говорить начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко. Це категорії, які дітки обдаровані, діти-сироти, діти з багатодітних сімей, учасників АТО і так далі. Тих категорій взагалі у нас за законом 14. І, відповідно, в цьому році Миколаївська міська рада також виділила за програмою відпочинку та оздоровлення дітей 12 мільйонів 819 тисяч 600 гривень на оздоровлення діток. На ці кошти ми можемо оздоровити 1946 діток і чекаємо ще на додаткові кошти для того, щоб виконати плановий показник програми, а саме хочемо оздоровити в цьому році 2100 дітей. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві розпочався всеукраїнський фестиваль в об'єктиві натураліста. На конкурс з'їхались команди з 18 областей країни. Павло Бугаєнко та його команда приїхали з Харківщини. Хлопець каже, фотографування навколишнього світу стало улюбленим заняттям для нього та його друзів. Ми фотографуємо все около нас, місцевість, екосистему та й все. Ми також займалися екосистемою по викиданню сміття. Ми знімали відео на тему сортування сміття, робили
наліпки і брали інтерв'ю у прохожих. Також ходили до мера нашого міста. 12-річна Софія Безілля на фестиваль приїхала з Ужгороду. В своїй конкурсній роботі розкрила тему цінностей Закарпатської області. На Закарпатті є дуже багато різних цікавих місць. Родзинок України – це найвища українська гора Говерла. Перлиною Закарпаття є озеро Синевир. Букові праліси також. В своєму відеофільмі я представила багато різних українських закарпатських традицій. Всеукраїнський фестиваль в об'єктиві «Натуралісти» Миколаїв приймає вдруге. Цього року найбільша кількість учасників – 18 команд, а це 50 дітей, говорить директорка обласного натуралістичного центру Таїсія Троїцька. Ми, як то кажуть, врахували, побажали і все зробили для того, щоб діти, які приїдуть з України, було дійсно тут і комфортно, і гарно, і цікаво. Тобто ми запропонували таку програму, яка, ну, я думаю, буде дійсно цікава дітям. У програмі фестивалю екскурсії музеями Старофлотські казарми і музеєм суднобудування та флоту, поїздка на Южноукраїнську атомну електростанцію та Актовський каньйон. Валентина Гурова, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві у спортивному комплексі «Надія» розпочались веселі старти. У змаганнях беруть участь вихованці дошкільних навчальних закладів Заводського району. На першому етапі змагань зібралось 56 дітей. Це 7 команд по 8 чоловік. Серед учасників – 5-річна Аліса Лисюра. Я люблю змагатися, тому що нас навчили змагатися, і ми приїхали, щоб подивились інші діти на нас. Повболівати за доньку прийшла Ірина Лисюра. Каже, до змагань готувались разом. Майже тиждень мама, готуй мені найкращий одяг. Дома репетиції, пригали, скакали і маму підтримує, тому що мама хвилюється. Дуже чекали цього дня і дитина дуже задоволена. Підтримувати будемо, транспаранти готові, голос в порядку, сили, натхнення, веселий настрій. Я думаю, все в нас вдасться і ми займемо перше місце. Веселі старти для малечі відбуваються 15-й рік поспіль. Захід організований співробітниками адміністрації Заводського району та управління освіти Миколаївської міської ради. Ми в цьому році трішки змінили формат. У нас сьогодні не буде першого, другого, третього місця, як це зазвичай було, а будуть перші місця в номінаціях. Тому переможцями будуть усі, і кожна команда в якійсь номінації стане першою. Корисний для дітей, для батьків, для громади, для колективів дошкільних закладів. Показати свою роботу, як вони підготували фізично дітей до школи. Бо це в основному це дітки старшого дошкільного віку. Діти змагались у спортивних естафетах один проти одного. Судді оцінювали кожну команду індивідуально в умовних категоріях – найсильніші, найкмітливіші, найспритніші та інші. Змагання супроводжували виступи танцюристів. Ми будемо танцювати танок моряків. Ну там моряки танцюють, слідкують за морем, потрапляють у різні пригоди. Добре, гарно танцюємо, мені подобається танцювати. Веселі старти триватимуть до 6 червня. На кожному етапі виступає по 7 різних дитячих команд. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, новини ЮА Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного вечора. Побачимось.